Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Руслан. Мене звати Павло. Сьогодні у нас огляд садових ножиць від Беллоти 2.3586. Це садові ножиці з прямими лезами відносно невеликого розміру. Загальна довжина цих ножиць 53 см. Довжина лез по ріжучій кромці 18 см. Хоча мушу зазначити, що Беллота на упаковці вказує 20 см. Десь поділося ще 2 см. Вага цих ножиць кілограм 90 грам, тобто вони зовсім не є легенькі. Мушу зазначити, що ці ножиці належать до дешевого цінового сегменту, але якщо порівнювати з конкурентами, так, дорожчими, професійними, конкуренти усі важать значно менше, тобто приблизно на відсотків 10-15 як мінімум важать менше. Також в нашому асортименті є інші ножиці від Беллоти 2.5387. Аналогічні, мають трошки хвилясте лезо, і от в принципі в цьому уся між ними різниця. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Леза прямі і досить масивні. За рахунок оцих великих масивних лез баланс досить сильно зміщений вперед і не зовсім комфортно утримувати. При тому, що розмір 53 см всього-навсього, усі конкуренти в такому розмірі є більші, довші. Вага досить велика. І ця вага знаходиться саме ось тут в лезах та от в тому масивному осьовому. Леза виготовлені, на жаль, з невідомої мені сталі. Не зміг я знайти на офіційному сайті, з чого ж виготовлені ці лезо. Не буду робити припущень. Зроблені вони з якоїсь сталі. Леза кріпляться на ручках ось на таких от клепках. Відверто кажучи, не зрозуміло, для чого ось це ускладнення, для чого цей складний такий елемент. Тобто є лезо і окремо є ще металева частина, до якої приклепане це лезо. Не знаю, для чого так зроблено. В даному випадку це не є змінний елемент, тобто це не є професійний інструмент, і змінних елементів, тобто леза чи одного, чи другого, в принципі, ви не знайдете. Лезо, цікаво, що має ось в цій частині нижнє лезо, має фрезеровку, вифрезерований такий паз, який захоплює гілку і дозволяє обрізати більш грубу гілку, тобто такого діаметру гілочка, ті самі 10 мм, не вискочить з леза під час роботи. Хоча, відверто кажучи, я би не покладав на ці ножиці досить серйозних надій в плані важкої роботи. На упаковці ще хочу зазначити ще один момент. Окрім того, що Беллота пише 200 мм, тобто довжина леза 20 см, насправді це і 18. Ще тут гордо написано алюмінію. Руків'я мали би бути зроблені з алюмінію. Насправді, ось ці от руків'я виконані з звичайного чорного металу. Причому, що саме цікаве, ось ця накладка на ручку не є приклеєна, просто отак от вдягнена. Теоретично її можна замінити. Не знаю, в чому потреба, але клею тут не дали, вона отак от просто знімається. І ми чуємо, що це аж ніяк не алюміній, це звичайне вуглецеве залізо, яке покрите фарбою. Поганого в цьому нічого немає, чесно кажучи. В цьому ціновому сегменті очікувати, що це буде алюмінієва трубка, не треба було, але для чого тоді писати, що це з алюмінію, якщо ви не робите це з алюмінію? Для чого писати розмір, якщо це не є той розмір? Амортизатори. Тут, так би мовити, є амортизатор, і виробник теж зазначає, що він тут є. Це ось ці два пластикових елементи, але це жодним чином не амортизатор. Це є пластиковий опор, в який закриваються ножиці, які надають можливість їм закритися далі. Але ці опори, вони не дають жодної амортизації. І одночасно з ось тим вузьким овальноподібним, як бачимо, руків'я є овальноподібне, в цьому профілі воно є досить вузьке. Разом з таким амортизатором в долоні досить сильно відчувається удар, який ми отримуємо під час закриття. Тобто амортизації немає і вузький профіль дає досить відчутний удар в долоні під час закриття ножиць. Виглядає так, що я досить серйозно критикую цей інструмент. Враховуємо завжди, що має бути певне співвідношення ціни і якості. Тобто в даному випадку за ті гроші, які Беллота хоче продати цей інструмент, в принципі, це цілком непогано. Чи зроблений він в Іспанії? Навряд чи, хоча Беллота це іспанська компанія. Ймовірніше за все, це і Китай. Тим не менше, за ті гроші, які Беллота хоче за цей інструмент, це цілком непоганий інструмент. Тобто свої функції
функції напівпрофесійні, побутові, він цілком нормально зможе виконати. А зараз ви можете бачити, як ці ножиці вживу обрізають живоплід. Придбати садові ножиці 2.3586 від Белоти ви можете в компанії Garden Plus Україна, яка є офіційним дилером Белоти на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!